І щодо карантинних обмежень за кордоном, маємо пряму мову із Німеччини та Сполучених Штатів. Українська письменниця Юлія Смаль із Луцька, а зараз живе у Німеччині, у баварському місті Вайден. Тут, за її словами, обмеження суворі. На вулицю можна виходити максимум по двоє. У найближчий парк чи із дуже поважної причини. Юлія мешкає на центральній вулиці міста Вайден і говорить, людей таки помітно поменшало. Порушення режиму загрожує штрафом приблизно 20 тисяч євро. Баварія друга за кількістю хворих серед німецьких земель. От, і кількість вже йде на тисячі, тому карантин з п'ятниці ночі пожорсткіше. Люди не можуть збиратися більше двох людей, не можуть ходити без пояснення причини виходу. Для того, щоб, наприклад, мій чоловік міг поїхати на роботу, він везе з собою робочий контракт, щоб у разі, якщо його зупинить поліція, він міг довести, що він їде саме на роботу. Тоді поліція може передзвонити, уточнити, так? Планується розгортання наметового містечка для мобільного проведення аналізів на коронавірус. І з нами на зв'язку колишня дніпрянка Наталія Белл. Вона мешкає у Сполучених Штатах, у штаті Вайомінг. Він найменш населений з усіх. За словами Наталі, місцеві мешканці не панікують. Зокрема, навіть працівники магазинів працюють без захисних масок і рукавичок. На полицях магазинів, каже вона, не знайшла курятини та яловичини, розкупили також туалетний папір. Решти продуктів на полицях магазинів вистачає. Карантин діє наразі у школах, ресторанах, ранах і кафе. Інші заклади мають можливість вирішувати самостійно. Станом на 22 березня маємо 26 зафіксованих підтверджених випадків коронавірусу. На щастя, жодного летального. І ось, наприклад, весь штат поділений на 23 округи. І у 9 з них виявлено інфікованих на коронавірус. Майже половина інфікованих знаходиться в одному й тому самому місці. Це спеціальний центр для проживання літніх людей. Школи навіть під час карантину забезпечують усіх, хто того потребує, дітей шкільного віку, я маю на увазі, вони забезпечують сніданками і обідами безкоштовними. Тобто діти мали змогу харчуватися безкоштовно під час занять, і школи не припинили надавати цю послугу навіть під час карантину.